это так. Бля, опустись, опусти. А что это вы... И что это, как мы заедем теперь, инспектор? Инспектор! Все, снимай. Можно мы проедем? Куда? Ну заедем, на прилагу территорию. А что там вам надо? Просто заедем. Мы хотим заехать. Служебный автомобиль метрополитена. Здравствуйте. 2-1. А что вы... Да это вообще, ну что это такое? А? Дайте, пожалуйста, проехать. А чому ви на прилогу території стоїте? Поясніть мені, що таке прилога території. Будь ласка, заїхати, дайте. Я журналіст Нового каналу, я хочу знімати сюжет. Що ви? Я журналіст Нового каналу. Інспектор, дайте нам, будь ласка, заїхати на прилогу територію. Є знову прес. Так, журналіст Нового каналу, будь ласка. Будь ласка, досить з метрополітену, щоб... Ну, там, ви такі органи, які потрібен требувати дозвіл, щоб заїхати на прилогу територію. А чого ви маєте право? Яка прилога територія? Оце прилога територія. Це територія, яка обслуговується київським метрополітеном. Ви знімаєте? Для чого ви це? Я з'ясовую. Так. Так. Будь ласка, можна ваше посвідчення? Ні. Чому? Тому що я до вас не звертався. АІ-1562. Будь ласка, дайте нам заїхати. Разом пояснити, дайте мені дозвіл київського метрополітену, що воно... А ви? Тут є знак якийсь, я не бачу. А? Я не бачу ніяких знаків. Що забороняють? Так. Хто ж? Ми хочемо постояти, познімати. Я викликаю 102, якщо вам... Викликайте, з'їжджайте. Місце питає. Ну давайте... Це метро таке. Це... А що за станція метро, підскажіть? Вирлиця. Вирлиця, так. Ми хочемо заїхати, постояти. Заїжджайте, місто Китаю. Ні, ми не заїдемо, як ми можемо заїхати? Ну, у вас це, якщо вантажний автомобіль, так не заїде. Інспектора не дають заїхати на прилягаючу територію. Можете заїжджати далі, нам займатися. Здравствуйте, я на проспекті Бажана. Мені розрішають заїхати на прилогу територію. Так, ми стоїмо на проспекті Бажана, хочемо заїхати в метро Вирлиця. Тут прилегла територія, заїзд. Вони перегородили дорогу, стоять і кажуть, що ми не можемо заїхати, виходить. Не хочуть ще, я буду стояти. Суть конфлікту виходить в тому, що ми хочемо заїхати, ми стали, виходить, прямо на місці. Ми кажуть, що дайте, пожалуйста, а нам заїхати. Ми не будемо від'їжджати, виходить, в тому і конфлікт, що ми, виходить, стоїмо на трасі і не можемо заїхати куди нам потрібно. Спасибо. Тоже трошки не байтесь. Давайте, знімайте. А ви знаєте, що я забороняю себе знімати? Відійдіть, будь ласка, з проїзної частини за другий машин. Ну, я просто так. Це прилад візиру, вас ніхто не знімає. Будь ласка, далі на тротуарі. Не ходіть, будь ласка, по проїзній частині. А це не проїзна частина. Дякую. Запитав, чи він закрив проїзну частину, для яких підстав. Та з'їдьте, будь ласка. Можна ваше таблоче приносити? Ні, я до вас не звертався. Просто попрацюю. Я до людини теж не звертаюся. Сказав, запитав. Хай їде чергово. Це те ж саме, що мені розказуєте, що було бажане Руденка, проїзна частина. Вам дали відповідь? Дали, будь ласка. Ви забороняєте, ми хочемо заїхати на цю. Заїжджайте. Так ви як заїздите? Візьміть рулетку, поміряйте. Навіщо? Ми хочемо заїхати. Скільки потрібно, щоб залишалось місце? Від звідки до звідки? А? 3 метри. Ну поміряйте рулетку, візьміть. Тут немає 3 метри. Візьміть рулетку, поміряйте. Немає 3 метри. Подивіться. Надовго будете скаржити. Це
Да будеш жалобу писати? Так. Да. Порушення громадян. Документи не показали? Не показали. На яких підставах? Згідно якою законодавством повинна вам показати? Згідно закону про міліцію, пункт 5. Це а будь-яка втрата в історії? Підтвердження. От ми з вами зараз судили, ви на мене звернулися вже 8 разів. Заїжджайте, відповідь. А ти можна заїхати? Питання. Ви сказали, заїжджайте. Це звернення? Ні. Ви звертаєтесь, заїжджайте. Добре, питання. Ви сказали, відійдіть. Це також звернення. Відійдіть. Це що, ви звернення? Ваша праця. Ви сказали. Іця, товариш інспектор, дві скарги. На вас. На вас. Ви не показуєте своє службове посвідчення. Добре, зустрінемося в судовому засіданні. А я, може, ви не міліціонер? Я ж вам пояснюю. Зустрінемося. А ви ж не прийдете, ви ж не прийдете. При то чому? Ви чуєте якось юрист попало грати? Совершенно верно. На якого хватить кошти? Ну так. Перша сторінка. Галосіївський, Дарницький. Дарницький, дивимось. Проспект Бажана. Есть? Харківська площа. Есть? Проспект Бажана. Номер? А? Метро Харківська. Вот метро Харківська. Це не Харківська метро. А? Вот вам метро. Площа Харківська. Ні. Площа Харківська там. Так. Ну, це ж не площа Харківська. А? Це Бажана між метро Харківська і площою Харківська. Написано проспект Бажана, площа Харківська. Так. Ні, це поточнення. Поточнення. Площа Харківська. Це не Харківська площа? Це ні. Ні. Далі дивимося. Харківське шосе, будинки це так, Бориспільське теж, Південний міст. Ну, проспект Бажана. Харківське шосе, ні, дивіться. Названня вулиці, мені відповідає до неї, проспект Бажана. Так. А потім іде уточнення, це номерні там, да? Дивіться, проспект Бажана. Проспект Бажана. Ні, площа Харківська. Станція метро Харківська. Так, станція метро Харківська. Ось відповідь офіційна. От відповідь. А це не Харківська. Далі Харківська, от ні, ну як це далі Харківська? Ви можете стояти. 5 км за Харківська, говорите, що це Харківська. Ви хотіли знати кілометр. Третя жалоба внесення патрулювання і так. Да. Ну, саме є смошу. Слушайте, хто там? Здравствуйте, я дзвонил 20 минут тому назад, вызов на Бажана, метро Вырлицаря. Прошло 20 минут. Передали ваши собаки. Инспектора просто говорят, что никто не приедет. Нас убеждают, что никто не приедет, и мы как бы зря ждем. Есть информация, дежурство. Хорошо, ждем. Да, спасибо, окей. Да. Ви звертаєтесь? Не звертаюсь, ви заважаєте мені службовий діяльність. Яким? Як ми можемо вам заважати? Люди настали, мене візир не бере повністю частину. Ага.
Я на тротуаре знаходжусь. Я просто всякий ви хочете запалити машину. Давайте, ви його не заважаємо. Це знаєте, якщо. Якщо дивіться, якщо ви стоїте в місці концентрації ДТП, так якщо ми мені говорили. Якщо тут. Збираються уїжджати? Ну так. Самі основні порушення, це перевищена швидкість. Як будто товариші на дорозі. Це ж місце концентрації ДТП. Як ви заважаєте? Уїдуть. Як би ви заважали? Просто вам не вигода брати. Просто вам не вигода брати хабар. Я не знаю, я на право не беру. А ви, може, таки не займаєтесь такою діяльністю? Що ж, під камерою будете протоколи писати? Якого ж які? Інспектор, а составьте, пожалуйста, на своего коллегу протокол об административном правонарушении. За то, что он управлял транспортным средством с нерабочими фонарями заднего хода. Он двигался назад, я могу видео продемонстрировать. Работа задний день? Да. Что? Станции 90. Не понял. Работа. Работа это деньги зарабатывают. Нет, да? Не всегда. А это получает удовольствие. А что вы хотите? Я хочу узнать, чего вы, блядь, хлопцы. Ребята, доебали. Мы общаемся. Ну, Лущенко, правильно? Здесь только будет выезжать. Да, вы задний ход не горит. Вы просто не водитель, вы не знаете, что это за хлоп. Я не водитель, что за я пешком иду. О, что за хлоп? Вы такое гоните, блядь. Значит, прошло 40 минут практически. Вы не ебуете, блядь. Вы людям, блядь. Да подожди, давай. Нет. А? Ну? Ну, так. Ну, это ненормально. Почему не нормально? Ну вы же, ты гоните. Ну как гоним? Мы их учим работать. Как ты? Вот так правильно. Стояли с нарушением, уехали. Взятки не выгодно брать, если не нарушили. Значит, прошло 40 минут, никто не приехал. Туда не приехал, то есть милиция вообще не работает. То есть вызов делаешь, они не реагируют. Естественно, мы будем писать жалобу по этому факту и привлекать и как работников госавтоинспекции к ответственности за нарушение прав дорожного движения, так и за дежурного по ГАИ, который не отреагировал на вызов. И фактически это означает, что милиции у нас в Украине нет, она не существует. Это ваша несолидарность.